В окремих районах зарплату не виплатили ще за вересень. До кінця року на Івано-Франківщині не вистачає близько 75 мільйонів гривень на оплату праці медпрацівникам. Про це йшлося на засіданні профільної комісії обласної ради. Буквально цими днями Прикарпаття отримало 26 мільйонів гривень субвенції з держбюджету. Втім, для вирішення проблеми цієї суми замало. За вересень не виплачено 18 мільйонів, за жовтень 19 мільйонів, за листопад 57 мільйонів і біля 60 мільйонів грудневої зарплати. До кінця року 102 мільйони не вистачає. Врахувавши тих 26 мільйонів, які дали на початку грудня, держава нам додала Кабмін, то я думаю, що десь 75 мільйонів не буде вистачати коштів. У департаменті фінансів кажуть, ситуація із заборгованістю постійно змінюється. До кінця року очікують додаткових коштів із держбюджету на погашення боргів. Зараз очікуємо ще додаткових коштів стабілізаційної дотації. Можливо, оскільки нам було прислали для погодження проєкту розпорядження Кабміну, ще додаткові будуть кошти на галузь медицини. Не можемо озвучувати, бо що наразі не маємо розпорядження Кабінету міністрів, але ще очікуємо додаткові кошти медичної субвенції. Таким чином, до кінця року заборгованість мала би значно скоротитися. Втім, медпрацівників турбують не лише зарплати, а й потенційні скорочення, які мають відбутися в ході реформи галузі охорони здоров'я. Не менш гостро постає і проблема відтоку кадрів. Наші кращі кадри покидають галузь охорони здоров'я. З ким ми залишимося? З пенсіонерами? Чи з тими людьми, які працюють на неповні посади, з молодими спеціалістами, які працюють на 0,25 посади і фактично не можуть ні набути відповідної кваліфікації, тому що самі знаєте, що таке 2 години на роботі. І тому, звичайно, ситуація критична, незадовільна. Під час комісії посадовці вкотре нагадали, що кошти на ліквідацію заборгованості по зарплаті потрібно шукати і в місцевих бюджетах, а не лише сподіватися на гроші з державної казни. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.